Доброго дня! Хочете познайомитися з людиною, яка створює незабутні сюрпризи? Тоді вітаю вас в програмі «Тепер я знаю». Мене звуть Антоніна Гайдаш. Сьогодні до нас завітала сценаристка, ведуча Валерія Климчук. Привіт! Привіт! Яке ваше улюблене свято? Моє улюблене свято, мабуть, це день народження сина. День народження взагалі близьких мені людей. Новий рік люблю, мабуть, такі свята, що більшості людям до вподобань, які вони чекають подарунки. Чи любите робити сюрпризи рідним? Сюрпризи рідним люблю робити, але не всі мої рідні люблять сюрпризи. Наприклад, мій синочок, якому лише 7 років, але він так і говорить: я не люблю сюрпризи, краще скажіть мені, що ви мені готуєте у подарунок. А загалом, так, мені подобається цей процес приготування, процес вибору якогось несподіваного подарунку близькій людині, тому що очікуєш, які емоції будуть від цього дійства і які враження людина отримає. Що потрібно для того, щоб влаштувати сюрприз? Найперше, мабуть, потрібно бажання справді цей сюрприз зробити. Таке щире, непідробне, аби це йшло від серця. А далі вже в залежності від того, в якому напрямку сюрприз, потрібно залучати людей, які можуть допомогти, шукати інформацію, де можна підготувати щось зробити. Я думаю, що варто більше звернути увагу на те, який сюрприз, і від того вже відштовхуватися, що для цього потрібно. Але бажання – це, звичайно, найперше. Хто може допомогти в організації? Якщо ті сюрпризи, які, наприклад, я допомагаю людям зробити, то для їх реалізації потрібно скласти сценарій, потрібно заручитися допомогою відеографів, можливо, фотографів, якщо це слайд-шоу складається, ролик. І, можливо, потім ми до тої теми перейдемо. Можна щось цікаве з арт-продукції, арт-діяльності знайти. Наприклад, пісочна анімація чи театр тіней. Це може бути що завгодно, тому що сьогодні різні напрямки розвинуті і можна, є чим дивувати, скажімо так. Ви пишете сценарій. Для кого вони? Ці сценарії я пишу для людей, які хочуть зробити, власне, сюрпризи. Так склалося, що до мене самі люди зверталися, я ніде їх спеціально не шукала, а вони мене знаходили, тому що в них була потреба цей сюрприз зробити. І вони шукали людину, яка підготує їм красивий текст. Ну, наприклад, на одні з перших таких запитів це наречена хотіла зробити сюрприз для свого коханого у день весілля. Розповісти йому, як вона його сильно любить, за що вона йому вдячна. І цей текст в кінцевому результаті йшов закадрово до їхніх спогадів, до фотоспогадів, до коротких відео. Моя задача полягала в тому, аби це все поєднати в одну змістовну історію. От, власне, для наречених можуть бути сюрпризи, потрібні ось такі сценарії. Також до мене звертаються рідні, які готують подарунок для ювіляра, для тата, для мами. Ось, в принципі, мабуть, всім людям, так, які хочуть подивувати, потішити когось рідного і близького. Розкажіть найцікавіші історії з вашої практики. Ну, я не можу якусь дуже окрему історію пригадати, тому що вони всі особливі, тому що вони всі про дуже близьке і рідне. Щоб ти, Тонечка, розуміла, ці сценарії пишуться кожного разу окремо, вивчаються дуже стосунки між людьми, того, хто дарує і кому дарують, так? Якісь знаменні події, які між ними відбувалися. Тому вони кожного разу особливі. Моя задача в тому, щоб знайти цю особливість в кожній історії. Але одна з таких, які найсвіжіші, скажімо так, це був подарунок від доньки для мами на 50-річний ювілей. І тут ми текстовий сценарій поєднали із пісочною казкою. Разом з Оксаною Мергут, художниця з пісочної анімації,
Ми підготували, допомогли Ірині, цій доньці, яка для мами готувала сюрприз, зробити ось таке диво. Наскільки мені потім Ірина розповідала, мама була неймовірно вражена, і всі її гості так само. Тобто вийшла така пісочна історія. Не просто так, подяка від донечки для мами, не лише побажання, але ось така от красива візуальна частина. Бувало таке, що все пішло не за вашим сценарієм? Не бувало, тому що він готується заздалегідь, і все можна перезаписати, переробити, але тут, можливо, хіба не за моїм сценарієм, в тому контексті, що я собі текст написала по одному, а відеограф десь додав свого бачення. Але я не можу сказати, що в кінцевому результаті вийшло гірше. Воно просто вийшло по-іншому. Так, не за моїм уявленням, але вийшло по-іншому і теж гарно, теж цікаво. Хто частіше замовляє сценарії? Хлопці чи дівчата? Мабуть, дівчата, тому що дівчата більш схильні висловлювати свої емоції, ми це всі знаємо. Але в мене і хлопці часто замовляють. От я щойно згадала момент, коли наречений замовив таке зізнання, красиві слова для своєї вже коханої дружини. І що цікаво, цей текст потім був доданий у кінцеве весільне відео. Тобто вони забрали весільний фільм, вімкнули дивитися своє свято, і там в якийсь момент з'явилося оце несподіване зізнання. Ось такий сюрприз. Я думаю, що вона була вражена, тому що там були гарні слова. Справжня любов не приходить у гості. Вона приходить назавжди. Любов приносить з собою тендітні троянди. Граційно сідає на антикварне крісло і безустанно говорить про щастя. Вона п'є чай із порцеляни з імбирним печивом і довірливо дивиться в очі. А вечорами розпалює камін і розстеляє шовк пристрасті. Справжня любов не приходить у гості, вона приходить назавжди. Дім, в якому живе любов, стає палацом здійснених мрій. Чи писали сценарій для дітей? Для дітей по віку, якщо мається на увазі до 18 років, то ні. Але для дітей, які хочуть подякувати батькам, вже дорослим дітям, так, писала. З ким легше працювати? З дорослими чи з дітьми? Мені, мабуть, зручно з будь-якими людьми спілкуватися, тому що в мене професія з цим пов'язана. Так, в основному я все-таки веду заходи, сценарії пишу менше, але я люблю спілкуватися і з дітьми. Я психолог дитячий за освітою, сама мама. І так само люблю спілкуватися з дорослими, в яких спільні цінності. А ми зустрічаємося на свята, на родині, на сімейні, тому це завжди спілкування з знаком плюс. Тому я не можу тут сказати, що з кимось менше, з кимось більше. Хто вас надихнув на цю працю? На цю працю мене надихнули люди, тому що, повторюся, вони самі знаходили автора, який би допоміг їм в реалізації їхнього задуму. Їм мене радили мої колеги з весільної сфери, які знімають відео чи фотографують. Вони знали, що я зможу з такою роботою впоратись. І так я опинилася в цій сфері. Вона мені подобається, я завжди черпаю в ній якісь особливі емоції, тому що це про радість, це про щастя. Коли ви писали сценарій вперше? От перше я не згадаю, я гублюся, який з них був перший, але це було давно. Я думаю, років 7 десь точно. Звідки черпаєте натхнення? Мабуть, знову ж таки, від тієї любові спілкування з людьми.
самі історії людей завжди надихають, тому що як взагалі сценарій готується? У мене є спеціальна анкета, за якою ті, хто хочуть зробити сюрприз, відповідають на різні питання про людину близьку, для якої вони, власне, все це готують. І там вони дуже детально розповідають про свої емоції. Я їх підштовхую на те, щоб вони цим поділилися. Свої спогади. І все це не може не надихати, тому що це те, що зближує людей, це те, що підкреслює цінності, які є між нами. І завжди дуже теплі емоції, тому що ти ж розумієш, що сюрпризи не роблять якісь чужій людині, а та, яка близька серцю, до якої є почуття. І воно завжди дуже схвильовує, я цим переприймаюся, цим пропускаю через себе, і так натхнення народжується саме в процесі, можна сказати. Де можна переглянути більше цікавих ідей? Кіно, в книгах чи в житті? В процесі моєї роботи я не можу сказати, що я от десь шукаю ідеї, аби поєднати з тими історіями, які мені розповідають люди. Швидше, ідеї там же ж і народжуються. Ну, наведу приклад так, щоб не абстрактно говорити. Наприклад, якщо вітають тата, і про нього розповідають, що він любить лижі, що він в армії грав на гітарі, то я одразу дітям і кажу, що для вашого слайд-шоу вам потрібно знайти такі-такі-то фотографії, де він в армії грає на гітарі, де ви разом десь на відпочинку з лижами, так? І ми це от поєднуємо. Якщо це більше на відео спрямований сюрприз, це буде окремо відео зніматися, то знову ж таки, ми виходимо з того, що є між цими людьми. Не приносимо в їхні стосунки, в їхню історію щось зовні, а зсередини розкриваємо те, що, власне, їх характеризує. Так буде просто чесно, правильно, і це буде більш зрозуміло. Наприклад, якщо сюрприз показується на банкеті, де є гості, вони будуть вірити цьому. Це буде правдиво, не буде штучно. Це історія про сім'ю, народжену з любові. Любові справжньої, великої. Любові назавжди. Любові, яка не тане з часом, наче туман, а кристалізується у чисте, абсолютне щастя. Чи як то вам допомагає писати сценарії? Самий текст, то лише я з цим працюю, але в випадку, якщо це якийсь продукт командний, наприклад, з тією самою пісочною анімацією ми з Оксаною Маргот працювали, то тут ми допомагаємо одна одній. Тому що текст відривно від зображення не може бути. Я думаю, що ти як учениця медіашколи це розумієш, так? І можна сказати, що ось така от партнерська допомога присутня в такому вигляді. Ну, мабуть, іноді, коли я готую сценарій, можу щось розповісти, поділитися емоціями, враженнями з сином. І іноді діти видають якісь такі фрази, ідеї, які можуть залучатися, трансформуватися там, можливо, в іншому вигляді, але от така зовнішня допомога від рідних теж присутня. Де можна навчитися справі сценариста? Я впевнена, що є можливість досить професійно зануритися в цю тему, так, тому що в різних навчальних закладах цьому навчають ґрунтовно, зокрема, готують сценаристів для телевізійних програм, для працівників кіно. В цьому напрямку, в якому я працюю, то бачимо, що мені достатньо було освіти психолога, тому що тут дуже багато, власне, такої взаємодії, стосунків між людьми. І моєї базової освіти, де я навчилася гарно писати, я дуже дякую своїм вчителям, тому що знання мови, знання
композиції твору, як формується художній образ, він теж дуже важливий. Власне, моя друга спеціальність філологічна, і цю базу, цю основу я маю. Але я думаю, що хто хоче дуже серйозно і глибоко цим займатися, то все-таки варто піти вчитися окремо справі сценариста. Що ви порадите тим, хто хоче організувати сюрприз? З чого почати? Потрібно почати з того, де цей сюрприз буде представлений. Це важливо, тому що якщо це буде відеосюрприз з начиткою, так, з, можливо, з художньою начиткою за кадром, і ви хочете його показати на банкеті, потрібно, аби була технічна можливість це зробити. Далі вам потрібно знайти людей, які вам допоможуть. Якщо, наприклад, ви текст не пишете самі, ви можете звернутися до людей, які цим займаються. Насправді, я знаю, що в нашому місті вам допомогти може не лише я, але й багато інших людей. Ви можете звернутися до відеографів обов'язково, якщо ви навіть хочете слайд-шоу сформувати, все одно вам професіонали зроблять це краще, швидше і простіше. Можливо, вони вас від чогось відмовлять, щось підкажуть, щоб воно вийшло справді гарно і якісно. Також потрібно подбати про те, аби звук та музика були відповідні на відеосюрпризі. Я знаю, що ваші передачі ви одного разу з Лесиком записували, так, в студії звукозапису. От, власне, в нас з ним теж був досвід співпраці. І коли вже потім кінцевий результат зводиться, так, начитка закадрова, яку можуть зробити за моїм сценарієм або професійний диктор, або самі люди, які вітають, це теж дуже часто практикується, зводиться до ця звукова доріжка до відеонаповнення, ми вже маємо готовий продукт. Також важливо передивитися, що у вас є на старті, з чого ви можете цей сюрприз зробити. Чи є у вас достатньо фотографій, якщо ви хочете зробити слайд-шоу? Які у вас є фото, в якій якості? Чи є вони в цифровому вигляді, чи вам їх потрібно відсканувати? Можливо, у вас є якісь архівні відеозаписи. Вони теж дуже цінні, корисні, їх часто додають до відеосюрпризу. От, можливо, є така ймовірність, що ви зможете з тим, кого вітаєте, це відео зазняти. Ну, не кажучи, що я готую сюрприз, давай ми тебе відзнімемо. А в якійсь іншій ситуації, чи ви там підете на пікнік і скажете, я тут відеографа запросив, так, і додаткові якісь кадри відзняти. І отже, з того матеріалу можна потім ліпити якусь красу, якийсь сюрприз. Валерія, скажіть кілька побажань для наших глядачів. Найперше, я хочу подякувати, що ви запросили мене на таку приємну розмову. У вас дуже затишно, дуже приємно. А глядачам я хочу побажати не соромитись робити сюрпризи, тому що навіть якщо вам здається, що людина на сюрприз не чекає, насправді вона просто не знає, наскільки може бути їй приємно і тепло на душі від такої несподіванки, приготовленої від щирого серця. Тепер я знаю, навіть для сюрпризів потрібно написати сценарій. Сьогодні сценаристка Валерія Климчук розповіла нам багато про свою творчу роботу і про людей, які вміють дивувати друзів. Робіть сюрпризи і дивіться «Тернопіль-1». З вами була Антоніна Гайдаш. До нових зустрічей!